Друзі, я вам вже показував, що придбав собі висоторіз. Менеджери мені говорили взаємозамінна батарея, от та батарея з висоторіза. Повівся я і до тої батареї, до того самого зарядного, яким заряджаю ту батарею, придбав болгарку. За смішні гроші, як для акумуляторної болгарки, скажу вам відверто і чесно. Думав, що вона не буде різати там довго чи ще щось. Ну от придумав собі зробити мангал на дачі. Не дуже є бажання тягати дроти, оскільки сама болгарка без батареї вартує як проста болгарка в розетку, тому вже її придбав. Вчепив круг. Якщо дивитися на батарею, на саму болгарку, у нас тут є 10 тисяч обертів в хвилину, 125 круг стандартний, ну і батарея 4 амперна, яка в мене є з висоторізом. Зараз от одну ножку відміряв, врізав, зараз приставимо інші і будемо різати. Побачимо, ріже воно, не ріже, я то вже знаю, що ріже, а тепер ще і ви побачите. Одну врізали. Другу врізали. От як бачите, залізо врізане. Все добре. Круг, можливо, не дуже добрий, не знаю, купив найдешевший круг в магазині найближчому. Болгаркою задоволений, батарея від висоторіза і до болгарки, і до всього. Напевно, буду брати цілу лінійку.